Звідки з'являються у засобах масової інформації так звані резонансні матеріали? Хто визначає їх значимість і цікавість пересічному українцю? І як з допомогою медіа зміщують з посад неугідних посадовців та політиків? Зазвичай увагу глядача і читача привертають кримінальні новини. Щодня в країні скуються чимало крадіжок, ДТП та вбивств. Але чому про одні розповідається на центральних каналах, а про інші, часто аналогічні, мовчать? Історія Оксани Макар свого часу була у всіх випусках новин та інтернет-стрічках. Так звані мажори жорстоко познущались над дівчиною, а потім спробували спалити її. Патрульно-постова служба обнаружила дівчину в підвальному приміщенні дома на стройці. Вона була повністю без одежди, рука була обгорівша, частина спини була обгорівша, також була обуглена нижня частина туловища. А ЗМІ видавали все нові подробиці. Обговорювали важку долю дівчини, яку мати змусила торгувати собою, і головний меседж – познущались над нею сини багатіїв. Це найбільше обурювало глядачів і читачів. Преса, намагаючись показати всю ниць мажорів, створила з Оксани Макар образ нещасної дівчини, забуваючи про її справжню професію. Це їм вдалось. Було зібрано мільйони гривень. В результаті через 10 діб жертва мажорів померла, а гроші, зібрані на її порятунок, витратила на свої потреби мати Макар. На цьому тлі майже непоміченим пройшов замах на вбивство іншої дівчини Олександри Попової. Її жорстоко побили випадкові перехожі. Але про Олександру журналісти майже не говорили. Та й що розповідати? Жертва зі звичайної родини, її не гвалтували мажори. Те, що Олександра була в комі, а потім наново вчилася ходити і говорити, теж більшість ЗМІ не цікавило. Хоча її родина теж потребувала фінансової допомоги, адже і операція, і реабілітація коштували чимало. От і виникає питання, хто зробив з однієї жертви фактично зірку, а про другу, яка перебувала у не менш складному становищі, майже нічого не говорили. У чому тут справа? Невже головними героями такі були не дівчата, а мажори? І хто дав представникам газет і телеканалів право вирішувати, хто важливіший? Ще більше питань у висвітленні політичних подій. Наприклад, скандал під час виборів до Верховної Ради в окрузі номер 132, що у Первомайську. Тоді це не обговорював хіба що ледачий або людина далека від політики. Нагадаємо, округ номер 132 став одним із 5 мажоритарних округів, де Верховна Рада рекомендувала ЦВК призначити повторні вибори. За крісло нардепа там боролись представник партії регіонів Віталій Трав'янко та представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Аркадій Корнацький. Обидва застосували потужні інформаційні ресурси, діяли не тільки через партійні газети. Правляча на той час партія регіонів підключила і адміністративний ресурс. Почало відбуватися щось несподіване. Я думаю, вся країна пам'ятає той час, коли кожної хвилини на сервері, на офіційному сайті Центральної виборчої комісії почали змінюватися цифри. У найменший бік для переможця, тоді переможця, але не оголошеного переможця, і збільшення по відношенню до того, хто посів друге місце. Спочатку впевнено перемагав Аркадій Корнацький, а потім раптову перевагу здобув Віталій Трав'янко. Здавалось би, доволі знайома ситуація. Передвиборча боротьба, підробка бюлетенів і фальсифікація результатів голосування. Подібне фіксується на кожній виборчій дільниці. Чому саме цьому округу така увага? До речі, там же на повторних виборах також відбувались протести, але про них так багато журналісти не писали. Може, через те, що Корнацький вже не опозиціонер, та й конкурент інший. Усунення посадовців за допомогою компромату та преси – справа звична. Миколаївщина минулого року відзначилась гучним політичним скандалом, внаслідок якого одночасно змінилось майже все керівництво області. Йдеться про справу Миколи Романчука. Тоді ще перший заступник голови облдержадміністрації був затриманий за хабар в особливо великих розмірах. У його будинку проводились обшуки, а от результати слідчих дій з'явились в електронних засобах масової інформації набагато раніше офіційних коментарів. Зокрема, відомості про тунелі та золоті зливки. Кожної години список вилученого збільшився. Справу прокоментував навіть президент України. Я наголошую, якого скандалу корупційного в Миколаєві немає. Навпаки, є ефективні дії нового генерального прокурора, який рішуче вскриває факти корупції. Є ефективні дії Служби безпеки України, на оперативних матеріалах яких були затримані корупціонери, високопосадовці. Я наголошую, що заступник губернатора в Україні
був арештований лише один раз. Якщо я не помиляюсь, це було в Рівненській області з зусиллями самого нового губернатора. В Миколаївській області, на жаль, цього не відбулося. Цікавість до справи стала спадати, коли заяву за власним бажанням написав голова облдержадміністрації Вадим Меріков та кілька його заступників. Суд над Миколою Романчуком триває, але цікавості у ЗМІ він вже не викликає. Закрадається думка, що завдання зі знищення політичної кар'єри певних політиків обласного масштабу виконано. Як не викликало цікавості затримання депутата обласної ради від президентської фракції БПП Олександра Каражея. Гроші знайдені в його службовому автомобілі. Про те, що його затримано у січні минулого року і він перебував 2 місяці в СІЗО, написав на своїх шпальтах лише «Укрінформ» та пара миколаївських інтернет-видань. Чому така вибірковість? Теж хабар. І теж людина добре відома в області, очолював рибоохорону. Тож, хто робить події резонансними, хто розставляє пріоритети у їх висвітленні? Головні редактори, які обирають героїв матеріалів, або ж, як варіант, замовники тих чи інших статей і сюжетів. Отже, думка, що руками журналістів прибирають політиків, які не догодили тій чи іншій владі, теж має право на існування. А от чи розуміють це самі працівники засобів масової інформації?